Добрий день, шановні телеглядачі. З вами я, Михайло Батіх, і моє слово. Сьогодні на велике свято Вознесіння Господнього я прийшов до вас із своїм поетичним словом. Прийшов і, чесно кажучи, не знаю, яким воно в мене буде. Як ви його сприймете? Наскільки воно торкне фібри вашої душі, але сподіваюся, що воно не залишить вас байдужими. Почну читати свою поезію. Насамперед я хочу попросити вас вибачення за те, що я на пам'ять не знаю своїх віршів, я змушений буду читати. Так що сприймайте це з розумінням, коли я час від часу буду занурюватися у свої тексти. Почну я з поезії, яка ввійшла в мою останню книгу «На вістрій кулі». Ці поезії писалися тоді, в 23-му році, коли син був в Донецьких степах, зараз він через поранення, контузії і так далі вдома. І я хотів, щоб ви познайомилися з тією поезією, яка писалась тоді і яка увійшла в цю книжечку. Отже, із циклу «На вістрі кулі». Коли ти вдруге взяв на плече старенький рюкзак кольору пікселя і пішов, зачинивши тихенько двері, мамині очі небесно-блаватні враз посмутніли. Відколи ти пішов удруге в нашій хаті, де розквітлий жасмин біля вікна дурманить голову, птаство пахне воском, мов кров'ю розрізаної навпіл долоні неба. Коли ти пішов удруге, і рюкзак кольору холодного пікселя зрадливо сповзав з твого плеча, мама пішла за тобою, три свічечки стискаючи до хрусту у руках. Я знаю, ми всі там з тобою в степу, де боги, в яких ви так вірили, уставши з похмілля, відкупляють собі гріхи, торгуючи вашими душами. Під вікном низенької хати сяйвом лється дитячий голос. У Вифлеємі сталась новина. На довгій дерев'яній лаві 13 ластівочок стареньких хухають в руки і моляться свічці. Прозора тінь вечора плаче парафіном, немов сльозами, і падає долу перед порогом. Ой, люлі, люлі, синочку мій, у Пилипівку ночами темними вишивала білу сорочку. У Вифлеємі сталась новина. Мати чорніша ночі збирає в жменю сиве волосся, цілує синові замерзлі ноги, гріє в терпких долонях. Старенькі ластівочки у чорних хустинах і шалянованих спідницях до п'ят на довгій сосновій лаві збирають сіль з погаслих свічок. Слова ще нерожденні
перед створенням світу вмирають лячно. Мати вбирає сина наймолодшого в чисту сорочку, білішу сонця. Збирається ластівкою летіти до Ерію. Мати щоночі ходила босою під Бахмут, просила Бога вернути сина. У Вифлеємі сталась новина. Мати ховала сина третього за третій рік, першого у рідній хаті. Я хотів би сказати, що ці вірші, які я вам читаю, ця поезія, ще до того, як вона увійшла в книгу, яку мали видати, яка вийшла, до речі, за підтримки обласного книгодрукування, програми обласної книгодрукування, ці вірші захотів почитати поет з Вінниці Леонід Трахтенберг, директор Вінницького музею Голокосту. Коли він почитав їх, він сказав, що, ви знаєте, пане Михайле, ваші вірші мене дуже вразили, і я хотів би продекламувати їх, тобто прочитати. Як я дізнався, Леонід Трахтенберг колись, як був студентом в студентські роки, він не займався в студентському драмтеатрі. І він прочитав кілька моїх віршів і прислав мені, так що у мене вони є, і часто на презентаціях я включаю ці, вмикаю ці вірші, і вони лунають з уст Леоніда Трахтенберга. Це досить професійно в нього вийшло, тому що він, як колишній, скажімо так, студентський актор, досить гарно передав зміст і інтонацію цих поезій. Один із із віршів його виконанні я вам зачитаю. Грім мерзне, хреститься і плаче січневим дощем, узятим у борг у Всевишнього. Впавши лицем перед вами, як перед образом пречистої Діви Марії, ти вгризаєшся в землю, мертву й чужу, усе глибше і глибше, подалі від неба, поближче до пекла. Застрягши у дулі старої, як пісня волхвів гармати, над степом божеволіє, плаче і марить весною грім. Дощ змиє з твоїх вкритих мозолями рук грішну землю, але кров найкращого друга, якого пополудні відспівав сумний і розгублений вітер, мов лазер, опікатиме до віку серце тобі. Щодо поезій, я би хотів перейти до нових, написаних впродовж кількох останніх місяців, уже після того, як вийшла в світ книга. Ці поезії, які я вам зараз прочитаю, вони не були ніде написані, не були ніде надруковані. Це вперше я читаю їх перед
вами, перед телеглядачами. Перший вірш – це із циклу «Два мізинці». Перший вірш, в нього є така історія, передісторія, точніше. Колишня журналістка зараз працює у Львові у Свічадо і викладає в одному із вузів Львова. У себе на Фейсбуці опублікувала допис, який стосується її 9-річної доньки. Люба написала: «Розцвіла наша черешня, і Софійка раптом запитала, чи дерева будуть пам'ятати про війну». Коли я прочитав ці слова Любові про те, що сказала її 9-річна донька, я подумав, що це гарний початок якогось вірша або гарний епіграф до вірша. І написав про це Любі. І вона сказала: «Ну от, Михайле, візьми і напиши вірша». Я на замовлення віршів ніколи не писав і не пишу. Але прийшло чимало часу, і я сів і написав вірш. Ти лежав на землі навзнак, укритий землею, як дитя пеленою, і думав, що мертвий. Ти лежав у шанці, над тобою, мов схолола душа, пропливала розстріляна тиша, і ніби крізь сон ти чув, як б'ється серце землі, коли на землі ти лежав, укритий землею, немов пеленою дитя. Коли ти розплющив очі з чистою просенню, як у мами, твої побратими, юні, сиві, святі, стояли вздовж шанця і молились столітнім богам на грішній донецькій землі. Над тобою, гублячи пам'ять, мов юродиві, мовчали дерева. Сірі, чорні, обвуглені тіні преклоняли коліна перед мертвими друзями і хотіли забути, забутись і забитись в найглибшу шпарину. Виритого вами окопу. Щодня о 4-й ранку там у них о цій порі перезмінка, тату. По нас, живих, гатили немов помертвих з гелікоптера, танка, міномета, гаубиці, РСЗО, дронів, РПГ, СПГ, БМП, стрілецької зброї. Тільки не запливав сюди у проклятий Господом степ підводний човен, тату, і не стріляв по нас. Ти лежав навзнак, укритий землею, як небо мовчанням. У груди, мов ранений звір, тобі вгризався пробитий осколком бронежилет, ламаючи ребра до хрусту. А дерева в бірюзовій льолі, гублячи рештки пам'яті й глузду, чіплялись покаліченим віттям за мокру від крові ніч і тихо божеволіли, читаючи пошепки 90-й псалом, написаний маминою рукою на листку зі шкільного зошита молодшого брата, що був у твоїй нерухомій руці, упаде побіч тебе тисяча. І 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Ти лежав, горілиць, на ліжку,
застеленому білосніжним, мов розквітлий цвіт вишні простирадлом. У білій палаті медсестра вся у білому, мов ангел, що зійшов із хмарини пополудні, принесла у долонях, наче у сповідку, тепле, малесеньке, безпомічне, новонароджене пташенятко. І легенько, щоб не злякати, боронь Боже, Бога, поклала тобі на груди, на яких ти учора тримав мокру і солону від поту, від сліз, від крові твоїх побратимів рідну землю. Хочу вам зачитати ще одного вірша, який теж дотичний до страшної війни, але насамперед дотичний до мого знайомого, скажу, що гарного поета з Королівки Михайла Гринюка. Михайло Гринюк – автор поетичної збірки «Ладан і скверна». Свого часу його запрошували як молодого поета в Коктебель, в Крим, на нараду молодих авторів. Михайло більше 2 років захищає українську землю. Він є учасником бойових дій. І час від часу, якщо йому дають відпустку, хоча й цих відпусток дуже мало, останній раз він зайшов до мене в редакцію, і ми з ним дуже довго говорили. А потім я написав вірш, який хочу прочитати вам. «19 березня, кажуть, прилетіли лелеки. Не знаю, як там з лелеками, як летіли і чи долетіли. Не спілкувався, не зустрічав, не просився до них у друзі на Фейсбуці. З війни повернувся Михайло Гринюк з Королівки. Не назавжди у гості приїхав до мами, додому, до мене. Ми сиділи, говорили, говорили довго, немов пили холодну воду у спекотний полудень липня, пили зелений чай, пили нікчемну чарчину, яка зрадливо тремтіла в його руці і хлюпалась, як вечірнє небо у його очах. Він розповідав про страх, про донецькі ночі, про стріляні, як решето, про літературу. Михась відкладав у бік недопиту чарку і розказував про маму, яка молиться за нього і за 2 інших синів, війною поглинутих, мов безодною. Допивши чарку, нарешті Михась розповів про Карела Чапика і Лаоше та його роман «Нотатки про котяче місто». А потім попросив: «Не пишіть про мене нічого. Якщо я говорю з вами, отже, я живий. Бог любить мене, Бог любить поезію». А потім Михайло почав читати сумні рядки з недописаного і ненаписаного вірша, якого присвятив братові Роману, котрий лежав в одному зі шпиталів України поранений. І за його словами, лікарі гострили на нього ножі. Цей біль ніяк не можу докричати, цей сум ніяк не можу домовчати, бо досі ще боюсь близьких втрачати. Тому телефоную і питаю: як ти, брате? А він мовчить.
навіщо говорити, скількох живих довіз, скількох убитих, скільком вдалося в смерті відібрати, подумає і скаже: добре, брате, хоча добра не видно там давненько, чекає на дзвінок від брата ненька. 19 березня, кажуть, прилетіли лелеки. Не знаю, як там з лелеками, як летіли і чи долетіли. Не спілкувався, не зустрічав, не просився до них у друзі на Фейсбуці. Сидів, слухав Михайла, того, що з Королівки. Він читав мені вірша, мені і лелекам. Дякую, шановні телеглядачі. З вами був я, Михайло Батіх, поет і журналіст з міста Тлумача.